Доброго вечора, це тема дня, і сьогодні, у Всесвітній день захисту прав споживачів, ми спробуємо розібратися, як правильно вибирати товари та послуги, та які права ми маємо знати, аби не бути ошуканими магазинами, надавачами послуг та виробниками. І в цьому нам допоможе наша сьогоднішня гостя Ірина Циган, начальниця управління захисту споживачів Головного управління Держпродспоживслужби у Миколаївській області. Вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір. Пані Ірино, таке запитання. Ще 2 роки тому ваше управління було окремою структурою. Так. Як трапилось так, що ви стали частиною Держпродспоживслужби? Відповідно до проведених реформ, інспекція з питань захисту прав споживачів, яка була до 2016 року, в квітні 2016 року проведена була реорганізація, і інспекція з питань захисту прав споживачів приєдналася до головного управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області. Тепер час працюємо в даній структурі. Управління захисту споживачів є в складі 2 відділи. Відділ контролю у сферах захисту споживачів, реклами, антитютюнового законодавства та пробірного контролю, та відділ ринкового та метрологічного нагляду. Всього у нас на всю область 12 чоловік. Всього? Працівників, так. В інспекції з питань захисту прав споживачів було 17. Тому, да, при приєднанні пройшла реорганізація. Які функції залишилися за вашим управлінням? На що ви маєте право, скажімо так? Ну, відповідно до закону про захист прав споживачів, маємо право проводити перевірки суб'єктів господарювання на дотримання вимог законодавства про захист прав споживачів. Але в 2014 році в законі була введена нова стаття, в якій зазначено, що закон регулює відносини між споживачами та захищає між споживачами товарів, крім харчових продуктів. Ага. Тобто харчові продукти з 2014 року були якби виключені з повноважень управління захисту споживачів, і в 2016 році та і раніше були передані ветеринарній медицині, на теперішній час управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини. Тобто проводяться перевірки промислових груп товарів і продуктів харчування тільки на відповідність вимогам правил торгівлі. Ми всі контролюючі органи складаємо плани перевірок на рік. І ці плани подаються 15 грудня, це останній час, який був затверджений план. І він повинен бути в Державній регуляторній службі вивішений на сайті і на сайті Держпродспоживслужби. Тобто будь-який підприємець чи магазин вже знає, коли ви прийдете, і може робити все, що завгодно. Тобто до цього часу може вже все прибрати, все зробити ідеально. Так. Тільки таким чином. Так, так, ви праві. 100%. І на теперішній час практика показує також, що ми приходимо на перевірку, тобто повідомлення приносимо за 10 днів або раніше до підприємства, що з такого-то по таку-то буде проведена планова перевірка даного підприємства на предмет дотримання законодавства про захист прав споживачів або про метрологічний нагляд. І суб'єкти господарювання ми дуже часто приходимо, а вони вже змінили назву, або зовсім зачинилися, або проводиться ремонт і закриті двері. І на теперішній час дуже багато суб'єктів господарювання, які не проводяться перевірки. А раніше ви мали право приходити, ну, скажімо так, коли ви забажаєте? Ні, раніше було поквартальні плани, поквартальні. І можливо було якісь як-то регулювати ці питання. Тобто, якщо в першому кварталі суб'єкт господарювання зачинився або припинив свою діяльність, або іще щось таке. Ну, тобто ми не можемо попасти до даного підприємства, воно зовсім зачинене, то ми могли коригувати плани і на другий квартал могли вносити цього ж підприємства, моніторити, якщо він відкрився, якщо він вже перейменувався, то нове найменування цього суб'єкта вноситься в другий квартал плану і проходить перевірки. Таким чином. Да, а зараз тільки на рік
Тільки на рік, так. Да. Єдине, що закон у нас, другий відділ – це ринковий нагляд, який працює відповідно до закону про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції. Це нове направлення, яке відповідно до закону з 2012 року розпочалися перевірки. І на теперішній час даний відділ і відповідно до цього закону ходять на перевірку без попередження. І вони перевіряють не суб'єктів господарювання, а характеристики продукції товарів на відповідність вимогам технічних регламентів і на безпеку продукції, яка підлягає контролю під технічні регламенти. На теперішній час управління захисту споживачів і ринковий нагляд підконтрольні 25 технічних регламентів. Угу. Тобто таким чином. Так. Я зрозуміла. Наші журналісти, моя коліжанка, відповідно, це Ірина Федоровська разом з Максимом Насміяновим, це виконавчий директор Союзу споживачів України, вже провели десь з десяток, а може і більше, перевірок різного ґатунку. І як це відбувалося, я думаю, ми як на прикладах подивимося на наших в їх сюжетах і проаналізуємо, що, де і як, на що має споживач право, на що не має. Прошу перший сюжет, відеоматеріал з супермаркетів. Ми в супермаркеті «Гіпо». Відвідували з Максимом його рік тому. Не трогайте оператора руками. Овочі. В цьому супермаркеті вони просто жахливі. Дивіться. Ані солоденького, ані молочного, ані екзотичного, навіть борщу ви в цьому супермаркеті не зварите. Дізнаємося, що ж змінилося за цей час. Що ти бачиш? До 31.07.2018. Навіть до 13-го, так? Да? Тобто вже полгода просрочки. Ну, піздю. Максима, яка шкода може бути від того, що ми будемо користуватися цією побутовою хімією і вона прослочена? Ну, во-первых, теряють качественні характеристики, а во-вторых, непонятний побочний ефект. Доброго день. Дня. Добрий. Хотів у вас подробпродукти купити, ви бачите, хто у вас урожай. Сразу. По візуально я определяю, що він просрочений вже. Сделан 14.11.18 года, срок реалізації 45 днів. Тобто до 1 января, где там это можна було кушати. Но його продають. Ось ці копчено-солоні продукти вживати можна, за умови, що вам нададуть інформацію про виробника, дату виготовлення і термін зберігання. Але, на жаль... Доброго дня, а можна якусь інформацію про ті рибки дізнатися, термін зберігання і скільки вони вже там знаходяться? Ви мене чуєте? Не чую, я роботу. Так, а я по роботі вас запитую, ви можете мені пояснити? І ви скажете, а ви заборонені листи ведете на м'ясо? Нету. А это бракиражный журнал у него, вам надо заборны у вас есть или нету такие? У нас нету, у нас у мясника, он нам только выносит. Так быть не должно в данном случае, они утверждают, что где-то есть, но только не у них. С яйцами в цьому супермаркеті взагалі жах. Яйца сделаны 20-12. Срок таких яиц в таком температурном режиме, вот видите, 20-12. 20-12. Сегодня уже 18, ну, срок реализации 25 дней. То есть сегодня уже пошел как минимум 29 день. То есть яйца просрочены на 4 дня. Отож, вони всі прострочені, на деяких коробках взагалі немає дат. Ти говориш о тому, що поставити любую дату, яку необхідно. Угу. Так, ну що, беремо разом із собою. Ще окремий вопрос к этим от яйцам. І взагалі, чи можна теж ми маємо мати якусь по них інформацію? Ми не знаємо, що вони. Приходить великий ящик 360 яиць. І от з кожного ящика по 360, вони повинні носити 360 і маркировку оставляти, наскільки свіжі яйця. Покупатель должен понимать, остался этим яйцам один день ще жить, два. А ще яйця в такому вигляді продаватися не можуть. Це може спричинити таке захворювання, як сальмонельоз. Найголовніший продукт в нашому візку сьогодні сир. І ось чому. Смотри, видишь? Слухайте, явно пліснява. Ось вона є, друзі. Да. Ну от і все. Сир должен был быть списан, а он будет продан покупателем. І думаете, он один? Майже на кожному шматку грибок. Він небезпечний для нашого здоров'я. Побочний ефект цих всіх грибків – це мікотоксин. Мікотоксин веде до пищевого отравлення. Имейте в виду, мікотоксин не вибивається температурою, якщо ви думаєте, а плесень есть.
я його там поджарю, все буде клас. Клас. Нічого цього не буде. Причина цього – інструменти, якими нарізають продукти в цьому магазині. Їх просто не чистять і не миють. Чоловік закінчив технологічний процес, він все должен обязан помити і положити чисто. Он этого не сделал. Отже, в цьому супермаркеті все залишилося, як і було рік тому. Єдине, що змінилося – ціни. Отже, чи взагалі безпечно купувати продукти в супермаркетах, на вашу особисту думку? Супермаркет супермаркету. Різниця все ж таки є. Але дуже такий прикрий сюжет і дуже... Ну, якби, ми як державні службовці, ми не маємо права, як ви, журналісти, зайти до супермаркету і все це знімати. Але на теперішній час, при вході планових та позапланових перевірок, у нас є фотофіксація, і ми маємо право все, що ми перевіряємо, проводити відеофіксацію. Це все є. Але ви, як журналісти, ви маєте право зайти і все це подивитися. І хочеться сказати всім споживачам, при придбанні в супермаркеті любих товарів, які там є, обов'язково звертати увагу на те, що особливо продукти харчування, як зберігання, яке зберігання, температура зберігання, інформація, зовнішній вигляд даного продукту, тому що можуть бути перемаркування, що споживач може не замітити. Тобто дата може по-другому вибиватися, і такі були випадки. І звертати увагу на інформацію. Все це правильно було сказано в сюжеті, що і на м'ясні продукти, і на ті продукти, які йдуть, розрізаються і викладаються на вітринах, обов'язково повинна бути інформація, коли її, значить, час випуску, час нарізання і викладки на дану вітрину. Це обов'язково, щоб споживач мав і терміни зберігання, терміни використання. Те ж саме. Навіть на нарізаних товарах? Звісно, обов'язково. І те ж саме на м'ясних продуктів і на яйцях. Ще один відеоматеріал, який ми маємо з магазину взуття. Дуже багато людей, ну все ж таки ми всі люди, нам необхідно взуття. Дівчатам можливо більше, хлопцям можливо менше, але як правильно вибирати у відеоматеріалі? Сьогодні під прицілом взуття. Перевіряємо його на якість та найголовніше на наявність гарантії, адже вона обов'язкова незалежно від ціни. Берем любую коробку, есть ZSTU 4142, он гласит, как должна выглядеть маркировка. Производитель, импортер, согласно каким нормативным документам сделано, из чего сделана эта обувь. В данном случае мы в магазине дешевой обуви и маркировка не соответствует. Но идем дальше. Если это модельная обувь, на нее гарантия 30 дней. Угу. Если это, допустим, осень или все сюда, то гарантия начинается считаться с 15 марта. Уголок потребителя знаходиться вне доступу потребителя. Це надо... Тобто ми туди не можемо нічого там взяти, правильно? Це неправильно. Вся документація має бути у вільному доступі для покупця. Вот это вот, видите, они сделали себе фотообои из закона о защите прав потребителей. Статья 8, я знаю, о чем она гласит, 9. То есть я-то знаю, но потребителю обычному эту информацию должно было подать в уголке потребителя в виде закона, в сборнике. А ось ми знайшли цікаву інформацію. Тобто спочатку перебувається охрана, потім я? Ще варто точно знати, яке взуття ви купуєте – спортивне чи модельне. Це впливає на умови гарантії. Суть – спортивне 60 днів, согласно ДСТУ 2063, модельне 30 днів. От і розберись, і який сезон – зима, або весна, або осінь, ну що це? Окрім маркування, на коробці має бути інструкція з експлуатації. Якщо цього немає, ви завжди можете для душі написати жалобу в контролюючі органи на ограничення вас як потребителям інформації. Ну, а що? Тут цього немає, ми переконалися. Так, однозначно. І що к этому, із цього йде? Допустим, ви купили себе прекрасні сапожки, або купили ребенку, він пішов грати в футбол. А інструкцію по експлуатації ніхто не видавав. Ну, а потім приходите і кажете, извините, вони розклеїлися. Вони кажуть, ви неправильно їх використовували. Я кажу, питань немає, де інструкція по експлуатації?
Тобто потребитель должен знать свои права. Якщо ви збираєтесь придбати останню модель з вітрини, врахуйте деякі нюанси. Ви берете именно этот последний размер. Обрати, видиш, подошва затоптана. Якщо ви домой приходите і начинаете їх приглядываться там, стельку там просматривать, да, в каком она состоянии. И думаете, да нет, ну не подходит мне такое. Вы приходите возвращать, а вы взяли с витрины, вот этот товар с витрины, последняя модель, вы товар не вернете. Согласно статье, по-моему, 9 или 10 закона о защите прав потребителей, товар, который не имеет одного вида, возврату не подлежит. Отже, чи зверталися до вас споживачі, чи звертаються до вас споживачі щодо взуття? В першу чергу. Так, да, звертаються і дуже часто споживачі, особливо якщо вони придбувають це взуття на ринках. Угу. Так, на ринках нашого міста. І в основному, які порушення? Це відсутність доступної достовірної інформації для споживачів. З якого матеріалу зроблене це взуття, шкіряне воно, але і яке воно, є лі документ, підтверджуючий факт купівлі, не видається споживачеві. Ну, на ринках чеки не дають. А я не кажу чеки, я кажу документ, підтверджуючий факт купівлі. Тобто напишіть, будь ласка, на товарному чекі, на якомусь документі, на цій коробці, що хто ви, який суб'єкт господарювання, яке торгове місце, що за це за взуття, номінування виробника або тобто, імпортера, адреса, так, з якого матеріалу зроблено це взуття, є лі інструкція по використанню цієї обуви, по уходу за даним взуттям. Тобто це все можна требувати? Так, це повинно бути, не тільки требувати, вимагати споживача, а обов'язково це повинно бути при кожному парі взуття. За минулий рік скільки звернулося людей до вас зі скаргами на той чи інший товар? Більше 400 споживачів. Це письмові звернення та звернення на урядову гарячу лінію. Та ще, крім цього, кожен день спеціалісти управління приймають споживачів і вирішують питання в усному порядку. Можна до управління у справах управління захисту споживачів звернутися на Шевченка 58, і спеціалісти нададуть допомогу. Я зрозуміла. Ще один відеоматеріал, який я запропоную вам, це перукарні. Наші колеги перевіряли перукарні. Давайте подивимось. Сьогодні ми перевіримо перукарні і з'ясуємо, яка якість обслуговування там. Більшість із нас відвідують ці заклади, але не всі знають, як повинні проводити перукарські роботи, щоб захистити клієнта від педикульозу, грибкових та шкірних хвороб, а в окремих випадках від гепатиту. Посмотрим книгу жалоб и предложений, на новое видно, потому что на ощупь новое. Оформлено неправильно, с чем это связано. Видишь, она не прошита, дата выдачи нет, ничего нет, не пронумерована. О чем это говорит? Ну, покупатель написал жалобу, она тебе не понравилась, эта жалоба, ты ее вырываешь и все дальше. Это не книга жалоб. Максим, мене завжди хвилювало, як мають доглядати за інструментами в таких салонах краси. Давайте переглянемо її. Ось у них є робоче місце, бачиш, да? Так. Тут должен бути ультрафіолет. А, це у них щиток. Окей, а де вони хранять інструменти? А як ви обробляєте свої інструменти? Дезінфікуєте? А ми подивимося таким, дівчинка хоче подивитися. І знаєте, це дуже так важливо, вибрати гарного майстра. Бачимо, що всі інструменти в волосі – це не лише неприємно, але й небезпечно. То есть по окончанию технологического процесса, то есть подстригли потребителя, должны были все почистить однозначно. Берешь он машинку, то же самое. Мы дезактином делаем. Да, ну, что показать? Почему у вас... Ну вы санстанция. Я споживач, так, який зараз санстанция, буде скрипся. Річ вас ніхто не буде. Чому? Потому що ви брудним інструментом. Майстри кажуть, що мене б не стригли, бо я їм не подобаюсь. А ви можете сказати тільки п'яним. Вот так и предусмотрено. Отказать вы можете, только чисто человек невменяемый или пьяный. Хорошо, где ваш второй набор инструментов? У вас их должно быть два. А что вы такие умные? Конечно. Персонал повинен мати необхідну кількість інструментів для почергового їх знезаражування. Ситуація дещо напружується. Знімати нічого не треба і заглядувати за... Ми маємо на це право законом України. Ми маємо право прийти і зібрати інформацію, яка нам потрібна. Викликають поліцію.
Ви здесь ходите, извините меня. Ну, вам же бегать. Во-вторых, вы здесь ходите по инструментам. Может, у меня инструмент сейчас пропадет? Что вы мне камеру тычете? Не брали. Убирайте камеру. А у вас есть, подождите, у вас есть перечень инструментов, которые у вас есть? Конечно, у нас есть перечень инструментов. Так, выноситель, да. Это штатное ваше предписание. Девушка, уберите, вы санстанция. Отож, на что споживач має право в перукарнях? Он только приходит, ему предлагают сесть в кресло и предлагают фартушек. Фартушек должен быть чистый. Если фартушек бывает такой грязный, потребитель имеет право отказаться и попросить чистый. У них должен быть в наличии чистый фартушек. Следующее. Парикмахер, мастер, когда к вам подходит, он должен первое, что помыть руки. Или же одеть перчатки. Перчатки должны быть одноразовые, немного разовые, как все любят. Он видит, что у них есть. Они черные, нужны же били. Да, да. Ну а в дальнейшем смотрите за инструментами. Они должны быть чисты, пройти дезобработку. І храниться, допустим, в ультрафіолеті. А ще обов'язково має бути вода. Якщо ви зауважили порушення в обслуговуванні, не соромтесь звернути на це увагу. Таким чином ви захистите себе від захворювання. Відповідальним за виконання санітарних правил є адміністратор перукарні або її власник. Да. Отже, так, це ж жах. Я б таку перукарню зачинила. А чи маєте ви право зачинити таку перукарню? В теперішній час ви бачите, що в кожній перукарні, кожне крісло є суб'єкт господарювання. Для того, щоб нам включити його в план перевірок на рік, це необхідно, по-перше, щоб він був високого ступеню ризику. Є ще класифікатор, якого ступеню ризику даний суб'єкт господарювання, а він низького ступеню ризику. Це суб'єкт господарювання, так як він надає послуги з перукарні. Вона, адміністратор, все время запитувала, ви санстанція, ви санстанція. На теперішній час це не санстанція, це управління санітарної безпеки, яка входить в склад головного управління Держпродспоживслужби. Але я вважаю, що якщо споживачі будуть більше частіше до нас звертатися з письмовим зверненням, щоб ми на такого реагували більш скоріше. Але на теперішній час теж ми якби обмежені законом про основні засади державного нагляду контролю. Споживач звертається до нас зі зверненням на те, що ми на такий сюжет, що ми бачили. І ми направляємо дані документи до Держпродспоживслужби в Київ. І наш Держпродспоживслужба направляє на Мінекономіку, і через місяць ми отримаємо згоду на проведення позапланового заходу. Тільки що, таким чином? Так, тобто, тільки таким чином. Якщо ж можливо було, як от зараз в сюжеті зайти, подивитися, потім показати, що це за перукарня, дати антирекламу везде. Я так думаю, що якщо споживачі не будуть ходити до цієї перукарні, вона зачиниться сама. Чи, можливо, все ж таки поприбирають там і зроблять гігієнічне приміщення? Але це дуже антисанітарні умови. Yes. І якщо споживач себе вважає, ну, він не повинен сюди ходити до цієї перукарні. Я так розумію. До речі, про книги скарг. Чи існують вони на даний час? Вони існують, але 6 марта 2019 року дані книги є необов'язковою. Тобто є, вона може бути, а може зміни, не бути? Зміни в законодавстві, і вона може бути на розсуд суб'єкта господарювання, але вона вже не обов'язкова 6 марта 2019 року. І вона жодної сили, як я розумію, вже немає? Немає, так. Так. І споживачі можуть звертатися, як було сказано, і письмово, електронному вигляді до контролюючих органів. Але ми ж це все ж таки вважаємо, що це невірно. Так як споживач прийде на любе підприємство, на тут же магазин, супермаркет, перукарню, повинен написати скаргу, і керівник повинен швидше відреагувати на ці питання, які зазначає в цій книзі споживач. І буде сам бачити, які у нього недоліки в його роботі. Ну, це так. А коли це до нас дійде і через скільки ми отримуємо згоду на проведення позапланового заходу. Це так. Минулого місяця наші колеги пішли в дещо незвичайне місце для перевірки. ТОВ «Ремпобудтехніка» – це підприємство,
коліжанка вирішила придбати собі каблучку. Вони розбиралися, дуже багато, великий діалог був там на місці, бо дуже багато людей, дуже багато співробітників туди зійшлося. Як це відбувалося, чим завершилося і що чекало на наших колег? Давайте дивитися далі. Просто уголка потребителя нет, я не знаю, как к вам обращаться. Ну, вы кто? Магазин какой-то? Мы вас не снимаем. Подожди, понятно, но если я сейчас открою квет этого предприятия, они золотом не занимаются, вы знаете? Что-что? Если я открою квет этого предприятия на Минюсте, то обнаружится, что золотом это предприятие не занимается. Или занимается? Так, а где книга жалоб? И второй момент. Весы часто могут быть накручены. Ой, да. Я хотела запутать. И для этого необходимо получить, у них есть документы о прохождении контроля в органах оценки. Каждый год они должны проходить контроль. В данном случае, все, что я вижу, они все попрятали. Витрина, маркировка меня не устраивает. Я не понимаю, кто золотопроизводитель, сколько гарантия на изделие. Запомните, золото возврату не подлежит, но по гарантийному случаю вернуть его можно. При этом, если цена на золото выросла, вы получите уже по подорожавшей цене. Так, ребята, все закончились. Что вы? А вы кто? А вы? Я главный инженер. Очень приятно. Чего самого главного инженера? Предприятия. Якого? Магазина или предприятия? Цього магазину, де я хочу собі каблучку придбати. Рембутехника. А что такие рембутехники? Рембутехника – это предприятие, в котором вы сейчас находитесь. Смотрите, вы по кведу производите ювелирные изделия. Да. Вы сами производите. Все, прибираю. Понятно. А торговать в розницу вы можете ювелирными изделиями? Нет. А как вы тогда тут торгуете? У вас же по кведу нельзя торговать. Мы изготавливаем и реализуем услугу. О, есть правила, вы в них не работаете. Зачем? Как это всегда? Ну я же попросил. Да, нет, зачем голословно обвинять? Смотрите, поехали. Я сейчас прошу на весы о прохождении контроля. Когда вы проходили контроль независимых органов оценки? На весы. Каждый год вы должны проходить контроль. В 17-м или 18-м. Ну, у вас должно... И мы можем попросить эти документы. 18. Потому что, чтобы проконтролировать вес, я должен проконтролировать для начала весы. И мы можем вот так вот по чуть-чуть добраться. Як в сюжеті сказав Максим Несміянов, золото дійсно це дорогий метал. Як часто потрібно перевіряти ваги? Раз в рік. Раз в рік. Є різні ваги, це зазначено в паспорті на вироб. І, ну, в основному це один раз на рік. І це у вас? Ні. Перевіряється в центрах, які надають послуги по повірці вагів. А ми перевіряємо, контролюємо. Контролюємо, але я ж теж кажу, що ми план складаємо на рік і не завжди можемо перевірити дане підприємство. Якщо давайте звернемося до цього сюжету, то на теперішній час можу сказати, що Рембутехніка, вона завжди надавала послуги по ремонту та виготовленню ювелірних виробів. Тобто ви приходите зі своїм золотом, важуть на вагах, і потім ви вибираєте вироб і надається послуга по виготовленню. Не продажу, а виготовленню. А те, що там за склом дві жіночки сиділи, як дві точки, ну, це нагадує магазин. Да, це нагадує магазин, але завжди вони надавали цю послугу. Час нашої програми спливає вже. Останнє, що б ви хотіли побажати чи пояснити нашим глядачам? Прошу. По-перше, я всіх споживачів вітаю з Днем споживача, Всемирним Днем споживача. І бажаю, щоб у нас ми жили в якісному світі, і у нас завжди був якісний товар, якісний і безпечний, і всього найкращого. А якщо виникає такі питання, або десь вас неправильно прийняли, або не той товар ви купили, або щось з товаром там трапилося, будь ласка, звертайтеся до управління захисту споживачів, яке знаходиться на Шевченка 58. Наші спеціалісти надають вам кваліфіковану допомогу. Не обов'язково при купівлі любого товару або замовлення любої послуги, звертайте увагу на те, що ви підписуєте, або договір, або далі вам квитанцію, накладну, або документ, який підтверджує факт надання
послуги або товару. Це обов'язково. І коли звертається до нас споживач, обов'язково нам необхідно дані документи для того, щоб ми могли захистити споживача, надати йому кваліфіковану консультацію, вирішити питання на користь споживача. Це обов'язково. Дякую вам. Дякую вам, що завітали до нас. А я з вами, шановні глядачі, прощаюся. Пам'ятайте про свої права і на все добре.